Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «СМДПО онлайн», яка ознайомить мільйону аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. 2 квітневого дня в Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка відбувся круглий стіл, учасники якого обговорили проєкт «Концепції розвитку педагогічної освіти». З доповіддю від робочої групи з розробки концепції виступив начальник відділу педагогічної та післядипломної освіти Департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки України Ігор Балуба. Він окреслив виклики та проблеми у системі педагогічної освіти, які потребують негайного вирішення, а головним завданням процесу модернізації педагогічної освіти визначив випереджувальний розвиток, що передбачає безперервне професійне зростання рівня освіченості педагогічної спільноти. Ігор Анатолійович підкреслив необхідність підняття престижності професії вчителя, створення національного та незалежного порталів розвитку педагогічної майстерності, упровадження різних форм підвищення кваліфікації освітян. Активну участь у роботі круглого столу взяли перший проректор СУМДПУ імені Макаренка професор Любов Пшенична і завідувач кафедри української мови, доктор педагогічних наук, професор Олена Семенох. Всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю «Освіта і здоров'я» вже 8-ма за ліком відбулася минулого вівторка на базі кафедри медико-біологічних основ фізичної культури. Учасниками наукового форуму «Тих, для кого гасло Всесвітньої організації охорони здоров'я «Робота в ім'я здоров'я – наша загальна справа, не порожній звук» стали вихователі дитячих дошкільних закладів, вчителі закладів середньої освіти Сум і області, науковці з педагогічного університету і Інституту післядипломної педагогічної освіти. Крім того, в онлайн-режимі разом з сумчанами працювали науковці Столичного інституту громадського здоров'я імені Марзєєва Національної академії медичних наук України. Фізичне, психічне, соціальне і духовне здоров'я дітей, підлітків та молоді. Дозонологічна діагностика як засіб оцінки та прогнозування індивідуального та популяційного здоров'я. Медико-соціальні аспекти репродуктивного потенціалу сучасної молоді та гігієнічні аспекти організації освітнього процесу у навчальних закладах різного типу. От основні наукові напрями роботи конференції, яка відбулася на перехресті процесів трансформації в Україні медичної і освітньої галузей. У доповідях провідних фахівців здоров'язбережувальних технологій, як науковців з високими науковими ступенями і вченими званнями, так і практиків з багатющим досвідом роботи, розглядалися медико-біологічні та психолого-педагогічні аспекти фізичного виховання дітей, підлітків та молоді. Обговорювалися сучасні підходи до створення здоров'язбережувального середовища у закладах освіти та професійній діяльності. Аналізувалися гігієнічні та психолого-педагогічні засади формування здорового способу життя. Узагальнювалися методологічні засади та методичні підходи викладання дисциплін медико-біологічного блоку у вищих навчальних закладах. Тож черговий науковий захід під егідою ресурсного центру «Школа педагогіки здоров'я», організований фахівцями профільної кафедри Інституту фізичної культури педагогічного університету і інформаційно-методичного центру управління освіти і науки Сумської міської ради, став вагомим додатком до багажу знань практичних фахівців, що переплітають між собою освіту і здоровий спосіб життя. Ті, хто давно вже закінчили вищий навчальний заклад, мають певну практику в роботі, в освіті і в охороні здоров'я. Все рівно ти осознаєш, що ти не все ще можеш хватити, особливо наш сучасний час, коли проводиться реформування охорони здоров'я і освіти. Тому, звісно, такий заход, як конференція сьогоднішня, вона найпотрібніша як для молодих фахівців і для досвідчених фахівців. Тому, я думаю, до мене приєднаються всі учасники конференції. Я можу сказати тільки слова великої вдячності Калініченко Ірині Олександрівні і всьому колективу кафедри за цей захід і надалі сподіваюся на подальшу співпрацю. День фізмату, який один з найстарших і найпотужніших структурних підрозділів СУМДПУ, відзначив останнього березневого дня, зібрав на урочистостях випускників, студентів і викладачів і співробітників факультету.
Це свято вже 41-ше за ліком відтоді, як у стінах своєї альма-матер почали збиратися ті, хто вважає себе членом фізматівської родини. Декан факультету Михайло Калиник щиро привітав гостей і учасників свята, відзначивши, що станом на сьогоднішній день фізмат, як це не дивно, існує у чотиривимірному просторі. До фізики, математики і інформатики додалася економіка, так що спеціальностей вистачить на будь-який смак. Ректор СУМДПУ, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной, вітаючи колег, відзначив, що одним зі знакових для нього вчителів у середній школі була саме вчитель математики і за сумісництвом класний керівник Світлана Рудяк. Крім того, те, що Юрія Олеговича – випускниця сумського фізмату, і саме останнього березневого дня за збігом обставин у неї день народження, відтак день фізмату для ректора – ледь не сімейне свято. Оскільки воно останнє з усіх інститутів і факультетів, то подарую те, що лишилося на складі після усіх попередніх урочистостей, жартома відзначив Юрій Олегович, а якщо серйозно, то подарував сучасну мультимедійну систему і не менш потужний ноутбук до неї. Вітали фізматівців юні скаути з дитячого соціально-педагогічного центру «Сигнал», яким керує Євген Анохін. Чимало проєктів «Сигналу» тим чи іншим чином пов'язані з точними науками, а на урочистостях відзнаки одержали переможці Олімпіади з астрономії, фізики і математики. Нагороджував кращих декан факультету Михайло Калиник, пообіцявши одразу по завершенні навчального року зарахувати на третій курс з підвищеною стипендією, узгодивши це з Міносвіти і науки України. Були того святкового дня жартівливі відеоролики з пародіями на профорієнтаційну кампанію, навчальний процес, студентський побут, були душевні пісні, гумористичні сценки, веселі конкурси. Тож хвилююча зустріч кого зі своєю молодістю, кого з недалеким майбутнім вдалася. Наступний рік учасники свята житимуть прагненням нової, не менш цікавої і незабутньої. Віват фізмат! Слідом за природничо-географічним факультетом і навчально-науковим інститутом історії та філософії ще один структурний підрозділ педагогічного університету – факультет іноземної та слов'янської філології – провів пробне тестування і зовнішнього незалежного оцінювання знань потенційних абітурієнтів з української мови та літератури. До кузні педагогічних кадрів Сумщини з метою визначити рівень своєї підготовки прибуло понад 500 старшокласників як з обласного центру, так і з районів області. Ректор педагогічного університету Юрій Ляной, вітаючи учасників заходу, відзначив, що високий рівень підготовки з української забезпечить майбутнім студентам не лише високі бали на ЗНО з профільних дисциплін, а й значно полегшить майбутнє навчання з інших предметів. Провідний фахівець університетської приймальної комісії Яна Леоненко ознайомила учасників пробного ЗНО з основними відмінностями правил прийому документів і проведення вступної цьогорічної кампанії від попередніх років, додавши, що детальну інформацію можна одержати з відповідного розділу офіційного сайту СУМДПУ. Проведення пробного тестування з мови та літератури обумовлене вкрай низьким рівнем базових знань українських абітурієнтів у попередніх вступних кампаніях. А тому ініціатива сумських педагогів цілком зрозуміла і абсолютно виправдана. У зошиті для проведення тестування, розробленому фахівцями профільної кафедри, у повній відповідності до завдань реального оцінювання два основні блоки – українська мова і українська література. У першому – низка завдань з морфології, орфографії, орфоепії, завдання з логічного мислення як з кількома варіантами відповідей, так і з однозначним визначенням вірного варіанту. Аналогічні завдання і у блоці літературному, де треба знати українські твори, їх авторів, відомих історичних особистостей тощо. На виконання завдання 180 хвилин по завершенні пробного тестування аркуші з відповідями не здаються, натомість учасники оцінювання одержують від організаторів варіанти з вірними відповідями, які можна порівняти з тим, що дали ви. Організатори пробного ЗНО з української мови і літератури впевнені у тому, що їхня ініціатива багато в чому допоможе потенційним абітурієнтам у підготовці до основного оцінювання, до якого, образно кажучи, вже рукою подати. Ми планували сьогодні провести день відкритих дверей саме факультету іноземної та слов'янської філології. Але враховуючи те, що всі
абітурієнти України пишуть ЗНО з української мови та літератури, вирішили об'єднати всіх на пробному ЗНО саме з української мови і літератури. Завдання, які ми складали, наближені до реального ЗНО, і надіємося, що вони допоможуть нашим учасникам скласти краще зовнішнє незалежне оцінення з української мови та української літератури. Завершує нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на престижних міжнародних і всеукраїнських спортивних змаганнях. Естонське містечко Вінні прийняло змагання сумоїстів, які розігрували Кубок Європи. У складі української команди, яка святкувала командну перемогу, здобувши 16 нагород різного гатунку, було двоє сумчан, студентів Навчально-наукового інституту фізкультури педагогічного університету. Обидва, і Микола Кожухов, і Владислав В'юн, виступали у ваговій категорії 115 кілограмів. Обидва стали бронзовими призерами Європейського кубкового турніру. Ще один студент педагогічного університету, теж вихованець заслуженого тренера України Юрія Голуба, відзначився в Южному на Одещині, де відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед юніорів. Мова про Олександра Урсакі. Він став бронзовим призером національного юніорського чемпіонату борців вільного стилю у вазі 125 кілограмів. Срібний призер зимового чемпіонату України зі штовхання ядра, рекордсмен Сумщини у цьому виді програми на змаганнях під дахом Ігор Мусієнко, останнього березневого дня відзначився у Новій Каховці на всеукраїнських змаганнях з легкоатлетичних метань, присвячених пам'яті заслуженого тренера України Юрія Піскунова. Тричі він штовхав ядро за позначку 19 метрів, а у кращій спробі його переможний результат – 19,67. Новий рекорд Сумщини на змаганнях «Просто неба». Вже зовсім скоро, 14 квітня, у сербському містечку Пірот національна збірна України візьме участь в чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій зі спортивної ходьби. Серед трьох українців, які заявлені на дистанції спортивної ходьби 20 кілометрів, студент Навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету Олег Свистун, який місяць тому в Луцьку став бронзовим призером зимового чемпіонату України на 20-ці серед молоді, виконавши майстерський норматив – 1 година 26 хвилин 28 секунд. Крім нього, у цьому виді програми за українську команду змагатимуться досвідчені вінничанин Олексій Казанін і волинянин Дмитро Собчук. За місяць, 5-6 травня, в китайському Тайцані відбудеться командний чемпіонат світу зі спортивної ходьби, і у складі української команди троє представників СумДПУ імені Макаренка. Дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади 2017 року Інна Кашина змагатиметься на 20-ці, а ще дві випускниці Інституту фізкультури педагогічного університету різних років Людмила Шелест і Ксенія Радько крокуватимуть довгі 50 кілометрів. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!